Друзі, привіт! Сьогодні я підготувала для вас огляд на нацвідбір Євробачення 2023 року. Він пройшов 18 грудня. Я пишу його через 2 дні. Вийде він ще через кілька днів. Я ще маленький блогер, і на генератор я ще поки що не заробила, тому вже як є. В цьому році нацвідбір відбувався в умовах військового стану. Ведучі казали про те, що вони знаходяться 60 метрів під землею, де саме, на якій станції метро вони не проговорювали, але я підозрюю, що це була станція метро Арсенальна. Так само, як і під час фіналу «Голос України», який теж проводився в метро, ми постійно чули рух поїздів, які проїжджали повз цю станцію. Тож учасники знаходились в досить критичних умовах. Але попри все це, попри те, що росіяни кожен день обстрілюють наші міста, обстрілюють нашу енергоструктуру на генераторах, на обігрівачах, в метро, але все ж таки нацвідбір на Євробачення відбувся. По-перше, за все це ми завдячуємо нашим Збройним силам України, наймужнішим, найкращим дівчатам та хлопцям, які зараз боронять нашу землю від російської навали. Тож, велика вам подяка, низький уклін, і ми всі назавжди в неоплатному боргу перед вами. Але такі заходи нагадують, що такі конкурси мають продовжувати жити, і вони нам нагадують про те, навіщо все це, навіщо наша армія так мужньо стоїть вже 10-й місяць підряд, і вся країна працює на перемогу заради життя, заради майбутнього нашої країни, заради її історії, її культури, яку в тому числі ми кожен рік так гарно і так достойно представляємо на конкурсі Євробачення. Дійсно, для України конкурс Євробачення є сакральним. Україна має 3 перемоги на своєму рахунку. В цьому плані вона серед країн рекордсменів за кількістю перемог. Якщо вас трохи цікавить історія України на Євробаченні, я маю 2 відео на цю тему. Перша, друга частина. Ось тут будуть посилання. Будь ласка, переходьте, дивіться. Там ви можете побачити всіх учасників нашого Євробачення від Олександра Пономарьова і до GoA в 2021 році. Також, якщо ви хочете згадати нашу перемогу в 2022 році і подивитись виступ групи «Калуш» на цьому конкурсі, ще раз згадати, як розвивались події, у мене є відео на цю тему, також переходьте, будь ласка, за посиланням, дивіться. Ну, а я почну ділитись з вами враженнями від нацвідбору цього року. Мене звати Юлія Гостило, я вокальний тренер, поїхали! Коли я готувалася до цього випуску, я подивилася враження інших своїх колег з Ютубу щодо нашого нацвідбору. І за запитом «Український нацвідбір 23-го року» я, о моє здивування, знайшла відгуки і російських блогерів. Що сказати з цього приводу? Те, що мені було гидко дивитись навіть трошки, як росіяни торкаються і обговорюють нашу музику українську, як вони кипкують з нашої мови, як вони, залишаючи за дужками весь контекст, намагаються якось зробити невимушений і легкий огляд на нацвідбір в Україні, в той час, коли з їхньої території, з їхньої держави, за їхні податки сюди летять ракети, летять дрони, що їхня армія в цей час коїть на нашій землі, сказати, що мені було гидко на це дивитися, це нічого не сказати. Ну, присутності їхньої культури в цивілізованому світі і їхньої якоїсь участі в суспільному діалозі культурному вже давно настали гайки.
Звісно, їм нічого більше дивитися, а свого Євробачення в них нема, і найближчі десятиріччя, я маю дуже велику надію, не буде. Тож, ну, що їм ще робити? От вони можуть тільки дивитись нацвідбір українського Євробачення і робити якісь недолугі його розбори, і цим збирати собі перегляди на Ютубі. Але це крінж. Це крінж. Ну і перейдемо, нарешті перейдемо до учасників нацвідбору і вже до позитивних вражень від перегляду цього конкурсу. Загалом в цьому році було 10 учасників і першим на сцену вийшов Мойсей. Я за цим хлопцем слідкую в соцмережах вже кілька місяців. Він став популярним в Інстаграмі завдяки своїм рілс, де він неймовірно гарно, пронизливо і талановито грає на скрипці, а в локаціях військових подій, на фоні зруйнованих будівель, на фоні спаленої техніки. І він дійсно неймовірно талановитий скрипаль. А саме в нацвідборі цього разу він вирішив себе спробувати і в якості співака, і представ нам свою пісню. Ну, що сказати, мої враження такі. Дуже символічно, що саме військовий відкривав конкурс, і неймовірно проникливо звучить його скрипка. Мені сподобалось також навіть і вокальне виконання, хоча воно було і трошки невпевнене таке. Взагалі офіційна версія така, що хлопець вперше в житті вийшов на велику сцену саме і з вокальною композицією. Тож це можна зарахувати для артиста як суперуспіх, той рівень професіоналізму, який він показав. А мелодія пісні мені запам'яталась дуже слабо, я її дуже скоро забула. А соло на скрипці, на жаль, мені дуже нагадало соло Рибака. Олександр, він Рибак, так? От, переможець Євробачення ще якогось того року затертого. Ну, дуже схожа скрипка. Вибачте, напишіть в коментарях, якщо ви зі мною не згодні. Переходимо до наступного учасника. Це були Oi Sound System. Мені дуже сподобалась вокалістка. Чесно, і Шуров, по-моєму, в підводках казав, що це артистка з якоюсь надзвичайною, харизматичною такою енергією, саме сценічною. Я з ним в цьому згодна. Дійсно, дівчина дуже цікава, в неї цікава зовнішність, гарний тембр. А я б не сказала, що там були якісь дуже складні вокальні моменти, але от за рахунок об'ємності тембру звучало дуже цікаво. Але щодо взагалом вокального матеріалу, на мій погляд, трошки простувато, сирувато, недороблено. Знаєте, якщо порівнювати, ну, по-перше, давайте про жанр. Це електронна музика з елементами етники. І в суміжному жанрі, звісно, всі ці артисти, вони унікальні, але це схожа за звучанням музика. Наприклад, якщо порівнювати з Go A або з гуртом Онука, то, звісно, вони програють і не звучать настільки ж професійно. Взагалі, щодо гурту Go A, на мій погляд, це було суперпрофесійно, і вони просто вищий клас музикальності показали в тому році на Євробаченні. Ну, що ми перейшли якось плавно з Oi Sound до Go A. Тож, да, моя думка, що якщо вже в такому стилі була представлена Україна на конкурсі на вищому рівні, то робити знов заявку в такому ж стилі, але з нижчим рівнем професійності, на мій погляд, це не є виграшним варіантом. Ну і, як ми побачимо, по ітогам саме журі і український народ в народному голосуванні теж були солідарні зі мною в цьому. Наступний учасник – Демчук. А чесно, для мене, от якби я обирала, якби у мене було світло і я могла в дії проголосувати за учасника нацвідбору, а не дивилася потім через ці грьобані відключення в запису в Ютубі нацвідбір, то я б проголосувала саме за Демчука.
Шикарний хлопець, дійсно супер в нього крутий тембр. Джамала про це сказала йому, і від Джамали отримати таку оцінку саме вокальності, це дійсно щось значуще, бо на мою думку, Джамала це людина, яка розуміється в співі, принаймні то точно. І вона розуміється в смачному співі, і вона сказала йому, що ви такий мелодійний. Я з нею в цьому тут солідарна, абсолютно. В хлопця такий тембр, який хочеться слухати і слухати. І він класно виглядає. І окрім тембра, так, дійсно, він дуже гарно робив мелізматику, акценти. Ну, шматочок тут дам вам послухати, невеличкий. Як я пам'ятаю з його щоденника, він ще й сонграйтер, тобто він сам собі написав цю пісню. І пісня написана наче спеціально за канонами пісень Євробачення. Дуже такий мелодійний приспів, який дуже швидко лягає в пам'ять. Мені не сподобалась тут критика з боку Юлії Саніної, яка була направлена на то, що не, чи не зільєшся ти з натовпом таких самих ліричних хлопців на Євробаченні, які кожен рік представлені, ну, досить багато країн відправляє от таких ліричних героїв. Мені здається, що якщо з такої точки дивитись на артиста, то майже кожному артисту можна пред'явити те, що буде багато таких, як ти, або буде багато в стилі такому, як ти. Бо дійсно всього вже настільки багато в музиці, і наче здається, що все вже придумано, все вже було зроблено колись. Придумати щось кардинально нове зараз здається неможливим в музиці. І, до речі, Джері Хейл спробувала це зробити. Вона поєднала оперу, естраду і народний спів і стилі в своїй пісні. Тож їй пред'явили те, що вона намагалася наче все запихнути, і це занадто получився якийсь вінігрет. Да? Ну, от, тобто, якось задовільнити критику журі спокушеного досить важко. Тож, повертаємось до Демчука. Моя думка щодо нього, він прекрасно підходить на конкурс Євробачення. Він би представив Україну дуже достойно, як і переможці представлять, я впевнена. Ми можемо згадати кілька переможців Євробачення приблизно в такому ж самому стилі. Вони були досить прості, і вони взяли саме своєю індивідуальною харизмою, саме от тим невловимим, але чимось таким привабливим і пронизливим, що достукалось до сердець публіки. Той самий артист, який співав пісню «Аркейд», забула ім'я, ось тут буде. Мені здається, він нічого нового, ніякого нового слова в музиці не винайшов. Він просто написав красиву ліричну пісню, красиво зіграв на фортепіано і її заспівав, дуже прекрасно вокально спрацював. В принципі, да, все це було і в Демчука. Наступною на сцену вийшла Джері Хейл, і от я вже трошки в попередньому учаснику, да, про неї згадала. Ну, з чого почати? Мені пісня дуже сподобалась. Якщо ви чуєте за кадром, як гавкає мамин пес, то, будь ласка, пробачте мене за це, бо я зараз знаходжусь в моїх батьків, і тут у нас приватний сектор, і я не можу контролювати пса, тому він гавкає. Отже, коли в Джері Хейл почався оцей приспів «Заспівали півні», мене прям промурашило отак от з макушки до п'яти і туди-сюди три рази, бо дійсно це настільки гарний образ про таке щось настільки зрозуміле зараз кожному українцю, да, от про ці сирени, про ці нічні підйоми, що треба йти в укриття. От навіть зараз я вам кажу, у мене ком в горлі стоїть і мурашить. І так само ці приспіви в академічній манері разом з бек-вокалом дуже круто звучали. Не знаю, Юля Саніна там її трошки критикувала за вокал саме. Я з нею теж не згодна. Для живого виконання це було шикарно. Отже, щодо пісні, мені дуже сподобалось. Щодо номеру,
оце просто протилежне. От наскільки мені сподобалась пісня, настільки я й не зрозуміла, що відбувалося в номері. Можливо, в Джері Хейл не було достатньо часу, щоб підготувати достойний номер на цю дійсно кльову пісню, дійсно кльову композицію. Навіть обідно, що вона не представила її достойно. Я не зрозуміла костюм Джері. Він такий був еклектичний. Мені сподобався віночок в неї на голові, да? Оцей з навушниками. Але мені взагалі не зрозумілий цей светр якийсь, наче з вишенкою, наче він драний-драний такий весь з нитками. Щодо костюму Джері Хейл, напишіть в коментарях, да, така наша функція спільноти соцмереж, критикувати одяг артистів, але, ну добре, давайте конструктивно порозглядаємо, от як ви вважаєте, в якому одязі Джері Хейл тут в цьому номері виглядала би, на вашу думку, більш гарно, більш презентабельно, органічно. І, ну, я не зрозуміла цю арку також, я от давайте зараз картинку вам покажу. От ця арматура мені теж була незрозуміла, вона була негарна, вона була несиметрична, вона виглядала дивно. Джері Хейл в своїх щоденниках розповіла, що зараз вона знаходиться в Америці і навчається на сонграйтера. Ми зичимо їй всі вдачі в цьому починанні. І дуже дякуємо за те, що вона приїхала на нацвідбір і безсумнівно своїм номером і своєю піснею вона дуже прикрасила цей цьогорічний нацвідбір. Наступна учасниця – Фіїнка або Фієнка. Вибачте, я от якось так, вимова у мене не дуже пристосована до гуцульського діалекту. Мені дуже сподобалась ця артистка. В щоденниках вона мене просто причарувала. Дуже така смілива дівчина, з неї прям ця енергія пре. Вона розповідала, що вона гуцулка і що вона досліджує оцей весь гуцульський діалект, що гуцулів дуже мало залишилось насправді етнічних в Україні зараз. Меседж крутий, пісня теж крута, мені сподобався номер, але тупо провалився вокал. На сцені, не дивлячись на те, що в неї пісня вокально не складна, це не є, як ми кажемо, вокалісти голосовою піснею, да, вокально дуже сильною піснею. Там є дуже великі шматки репу в неї, да, чіткі. Але в неї от з першого моменту ще від хвилювання, від того, що в неї досить активна хореографія на сцені, в неї втратилась дихалка, просто абсолютно провалилась. І через це вокал звучав дуже невпевнено, не було достатньо чітка артикуляція, лінія голосоведення, все звучало якось отак. Ще й в неї голос дрижав. До речі, там, якщо ви пам'ятаєте, в пісні є і вокальний момент, де вона виходить, не такий, наче п'єдестальчик невеликий стає і починає співати. Там повинен був бути шматок дуже такого чарівного якогось народного вокалу, який, я впевнена, що вона може показати за більш спокійних умов. Да, як на початку нашого відео я вже казала, умови в артистів цього року були особливо екстремальними і незручними. В метро було дуже холодно. Ще й хвилювання, ще й недостаток досвіду. От і, мабуть, саме наша артистка Фієнка не справилась з своїм вокальним апаратом елементарно. Тому вся пісня, вона пройшла мимо вух слухача. Було дуже цікаво дивитися, ритм цей біт дуже качає. В записі я цю пісню послухала, вона мені теж неймовірно сподобалась. Під таку музику класно танцювати, під таку музику класно підіймати собі настрій. Не все в українській культурі, да, має бути тільки про сльози і про страждання. Ні, зовсім не так. І от меседж цієї артистки саме про це. Але, на жаль, от саме вокальна частина просіла. Таке з артистами трапляється, і в цьому немає ніякої трагедії. Ну, а ми з вами переходимо до наступного учасника. Тембр Бланш. А це ті, що я прибуду з митою головою,
Дуже мені подобається ця пісня. Я сама на повторі її слухала безліч разів. А на нацвідборі цей дует представив пісню «Вдома». Вона вже також є в трендах Тіктоку і є досить популярною і впізнаваною. Але, на жаль, попри це, вони не зайняли в голосуванні ніяких високих щаблин, ні в народному голосуванні, ні від журі вони не отримали досить високої кількості балів. Вони дуже милі. Вони такі милі, вони про любов, вони про цей період стосунків, коли ви не можете один від одного відірватися. Така в них історія. Тембр дівчини дійсно такий затишний, такий, от Саніна сказала, хочеться там пожити трошки. Це дійсно її особливість, такого дуже не часто трапляється. Це дійсно вдача для вокаліста мати такий приємний, впізнаваний тембр. Бажаємо їм удачі в творчості і надалі в нашому українському шоу-бізі продовжувати писати таку теплу, затишну і кльову музику. А, трошки дамо пліток, да? Давайте поговоримо про те, що відбувалося на сцені під час інтерв'ю з артистами. Там була якась замінка, от коли спитали, чи дійсно вам затишно зараз вдома, і було видно, що вони якось так, знаєте, ну, я як українка, яка знаходиться зараз тут, в Україні, і постійно теж перебуває під цими обстрілами ракетними, постійно ховається від цих повітряних тривог, намагається якось підлаштувати свій графік під відключення світла. Я можу сказати, що про затишок справді сьогодні говорити досить важко, і це не було дуже коректне запитання з боку ведучих конкурсу. І я от якби була на місці цих артистів, я б теж, мабуть, розгубилася, я не знала, чого відповісти. Бо зараз ти цю музику слухаєш більше як те, за чим ти сумуєш і на що ти сподіваєшся в майбутньому після перемоги. Всі ми на це сподіваємось. Коли вони там почали якось трошки скомкано розповідати про те, чому вони саме в Україні зараз залишаються, чому вони не виїхали, це виглядало дійсно трохи знервовано. Але ж це прямий ефір, нічого звідти не викинеш. Якщо ви дивились, ви зрозумієте, про що я кажу. А якщо ви не дивилися, то в описі під цим відео я залишу вам посилання на канал Суспільного, і там ви можете подивитися повністю весь прямий ефір нацвідбору до Євробачення. Так, наступною була співачка Ангеліна, вона наймолодша учасниця нацвідбору, і Джамала дуже її сильно хвалила. Мені дійсно сподобалась пісня, мені сподобався оцей приспів такий дуже мощний з йодлем, оцей белтінг дівчинки. Видно, що вона вокалом займається з дитинства, і, як вияснилось, вона вже брала участь в дитячому голосі країни. Але от саме її вік тут зіграв таку з нею гру, що не досить впевнено вона виглядала саме з артистичного боку на сцені, принаймні в порівнянні з більш дорослими, більш досвідченими артистами. Але я впевнена, що в Ангеліни все ще попереду, як в артистки. Наступним учасником був гурт «Тютон» або «Тютюн». Вибачте, їх і так називали під час цього концерту. Чесно, мені пісня дуже сподобалась. Це от саме така музика, яку я слухала, коли мені було 19-20. Це такий поп-рок, дуже такий старий, добрий, олдскульний поп-рок. Але пісня дійсно, вона мелодійна. Вона має, на мій погляд, всі претензії на хіт. Також мені сподобався тембр і вокал фронтмена. Їх дійсно розкритикували за недостатність саме артистичної складової, на мій погляд, якихось костюмів сценічного вигляду не вистачило цьому гурту. Але в цьому є теж така от якась трушність, знаєте, наче хлопці просто в гаражі на репетицію зібралися. Але дійсно все це також не про конкурс Євробачення, бо ми знаємо, що Євробачення це такий фестиваль радіо,
байдужний фестиваль глем-культури. Це є неофіційним фестивалем ЛГБТК+ спільноти, і тому тут обкладинка, так, зовнішність артиста також має значення. Я побачила, по-моєму, якщо я не помиляюся, дуже добре за них проголосували на народному голосуванні в Дії, і я цьому не здивована. Мені здається, що якби і журі дало їм високі бали, вони мали б всі шанси в Ліверпулі на високі щаблини. Єдине, що я би приспів або один з приспівів переклала все ж таки на англійську мову, заспівала англійською мовою. Символічно те, що переможці нацвідбору і завершували концерт. Їх організатори саме нацвідбору як один з найсильніших, найкрасивіших номерів саме і залишили на останок. Таке, знаєте, солоденьке на потім. Гурт творчий я чула вже давно, я слідкую за їхньою творчістю. Мені ці хлопці дуже подобаються, мені подобається музика, яку вони роблять. До речі, в моєму інстаграмі я в історіях робила невеличкий огляд на цей гурт. Якщо ви не слідкуєте за мною в інстаграмі, то, будь ласка, підпишіться. Ми там обговорюємо артистів, і ви зможете всю інформацію дізнаватись прям день у день. Деякі люди мені пишуть, що вони саме музичні новини дізнаються з моєї сторінки. А також там у мене є вокальні вправи і всякі різні вокальні плюшки. Такі, наприклад, як вокальний марафон ось зараз безкоштовний проходить на моїй сторіночці, але, на жаль, вже там закритий набір. Ви можете підписатися і бути учасником нашої спільноти, щоб не пропустити таких от плюшок від мене наступного разу. Отже, перейдемо до номеру гурту творчі, який вони представили на нацвідборі. Мені дуже сподобалось, як вони представили саме сценічний бекграунд весь, оцей, оці 4 екрани. Дуже гарно відеоряд підібраний. Він такий досить тривожний, тому що ми бачимо, я ще погуглю, чи це архівні кадри, чи це стилізація під архівні кадри дітей, які і надівають противогази. Весь цей відеоряд про ядерну загрозу, яка зараз нависла, на жаль, через країну терориста, через Росію. Ця загроза нависла над усім світом. От цей весь дисонанс трошки такої картинки страшної і такої гламурної музики і костюмів хлопців мені не дав скласти загальну картинку цього номеру. От такі були мої враження. Якщо ви щось подібне відчували, поділіться своїми враженнями про виступ хлопців в коментарях. Теж буду з задоволенням, захватом читати їх. Мені завжди дуже цікава ваша думка. Мені не вистачило якогось вокального накалу в приспівах, якоїсь вокальної кульмінації. Весь приспів Кенні співає в першій октаві, і воно так трошки, знаєте, you don't know, down, down, down. Я не знаю, чи говорять так про ядерну загрозу. Як би тут мені, от як творчій людині, яка теж пише пісні і співає, хочеться заорати цей приспів на октаву вище і досить потужною вокальністю. Ну, але, знову ж таки, це творчі, це їхня концепція, їхнє бачення того меседжу, який він несуть і як він повинен виглядати. Отже, результат є таким, який він є. О, я пропустила круть! Боже, друзі, я пропустила круту артистку. Я перед гуртом Тембер Бланш на сцену виходила круть. А це також артистка вже з релізами, зі своїми піснями, альбомами. Надзвичайно проникливий в неї був номер. Плакали всі, сльози стояли в очах журі. Я ридала просто, чесно, коли я дивилась цей номер. Настільки оцей ще хлопчик, який вийшов грати на бандурі, і оці слова, що татко звірів віджене, настільки вони теж всім українцям зараз болять, настільки вони всі зрозуміли. Усі ці почуття, от сколихує саме ця пісня співачки «Круть». Мені подобається ось цей стиль вокальний, такого фальцету дзвінкого. А вона
все співає в фальцетному механізмі. Якщо вам цікаво, що це, заходьте знову ж таки на мою сторіночку в Інстаграмі, там є подробніше. Про кожну з вокальних технік ви там можете знайти. Ну і повертаючись до Круць, я хочу сказати, що дійсно вона звучить і виглядає, і поводиться на сцені, як вже впевнена, зріла артистка. Дивитися, слухати її надзвичайне задоволення. Відгук глядачів і відгук журі був таким самим. Вона отримала високі бали, вона була серед фаворитів нацвідбору. За перше місце от саме був батл між нею і гуртом Творчі. Дивлячись на те, що трошки сумбурним получився мій огляд, і увага, видно, що зараз через безсонні ночі трошки летить, я поділилася з вами враженнями про кожного з учасників нацвідбору. Я дивилась навіть кусочками щоденники оці залаштункові інтерв'ю. Мені здалося, що настрій Тараса Тополі був якимось трошки знервованим, ну і це зрозуміло. Зараз, в принципі, жодного з українців не можна винуватити в тому, що він знаходиться в якомусь не надто спокійному стані. Про що я кажу? Тарас там сказав в своєму інтерв'ю, коли в нього спитали про атмосферу конкурсу, що ця атмосфера не окей. І все це взагалі не окей. І те, що ми зараз тут під землею на генераторах проводимо наш відбір, це теж не окей. І він також подякував нашим воїнам за те, що вони роблять все можливе, щоб наступного року вже нацвідбор відбувався в вільній, мирній Україні, і за те, що принаймні таким чином і в цьому році ми все ж таки маємо змогу співати, творити і представляти нашу країну на Євробаченні. Я з нетерпінням вже чекаю конкурсу Євробачення в Ліверпулі і буду з задоволенням також ділитися з вами своїми враженнями від нього. Також на моєму каналі виходять дуже цікаві інформативні відео про вокал, про техніку вокалу, розбори артистів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку, підтримайте українськомовний музикальний контент на Ютубі. Мене звати Юлія Гостило, я вокальний тренер, і дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Пока!